вітаю! Сьогодні у програмі на тебе чекає багато музики. Своєї, української. Яку, гадаю, потрібно не лише знати, гордитися. Бо таке глибоке усвідомлення цінності усього свого і робить нас народом. Уже за тиждень у нашій державі святкуватимуть День української мови та писемності. Ми ж, квадратівці, вже зараз розпочнемо спілкування про взаємозв'язок високої поезії та музики. І той, кого не можемо оминути в цій розмові, на мою думку, Кобзар. Поезія Тараса Шевченка пульсує і в музичних творах. Заповіт – пісня-пісень, що вийшла з-під пера геніального сина України Тараса Шевченка, звучить сьогодні на десятках мов народів світу. Написаний ще у 1845 році, твір і донині є своєрідним гімном визвольної боротьби українського народу. Кінця 60-х років 19-го століття розпочалися спроби покласти твір на музику. У 1868-му у Львові до Шевченківських свят написали свої варіанти музики Микола Лисенко та Михайло Вербицький. Однак всенародної популярності набула мелодія, створена на початку 70-х років полтавським аматором музики і хорового співу Гордієм Гладким. Саме на цю мелодію заповіт співають під час урочистостей як неофіційний всенародний гімн. Гармонізували цю мелодію для різного складу хорів композитори Стеценко, Кошець, Ревуцький, Спендіаров, Степовий. Таким чином було створено понад 20 гармонізацій. На цей текст написані і твори великих музичних форм – кантати Людкевича, Лятошинського, Ревуцького, симфонічну поему Глієра. Ой, чого ж ти почорніло? Тему волі українського народу Шевченко піднімає і у творі «Почого ти почорніло зелене поле», написаному на зразок козацьких дум. Поет змальовує картину Берестецької битви, поразка у якій виявилася фатальною у історії українського народу. Про її перебіг Шевченко міг дізнатися із таких історичних праць, як «Історія русів», «Запорожська старина». Дослідники стверджують, «Зелене поле» – це персоніфікований образ української землі. Повторна природа України постає в багатьох творах Шевченка. Її краса нев'януча, невмируща завжди була з поетом і тоді, коли він був далеко від батьківщини. Перебуваючи на чужині, в далекому засланні згадує поет матінку Україну. До неї лине бентежна душа поета, а на папері постають чудові безсмертні рядки. Тоді спать не ляжу,
співати пісеньку. У далекому засланні написав поет поему «Княжна», до якої увійшов відомий усім уривок «Зоре моя вечірняє». Зорю вечірньою благає поет розказати про вимріяну ним батьківщину. «Зоре моя вечірняє» – шедевр світової лірики. До пісні «Реве та стогне Дніпр широкий» стали 9 строф із балади Тараса Шевченка «Причинна», написаної орієнтовно в 1837 році у Петербурзі. Це один із ранніх творів поета. Мелодію пісні вважають народною, а сам твір – народною піснею літературного походження. Пісні була музичними позивними українського радіо «Дніпро» в Другу світову війну, а нині – першої програми Національного радіо та Всесвітньої служби «Радіо Україна». Наша сучасниця – поетеса, які народжуються раз у століття. Ліні Костенко вдається як соціальна поезія із глибокою проблематикою, так і надзвичайної витонченості лірика. Тож не дивно, що Ліну Костенко співають. Разом із музикою кожне її слово «діамант» повертається до нас особливою гранню. Вірші Ліни Костенко вже зафіксовані не лише в світі поезії, а й в світі музики. Ольга Богомолець – киянка, відомий медик. Саме її єство настільки глибоко відчуло поезію Ліни Костенко, що наразі маємо надзвичайні пісні, де і поезія, і музика – одне ціле. Осінній день березами почався, різьбить печали свої дерево. Знов ми будемо на
слова Ліни Костенко, які вийшли з-під пера Ольги Богомолець, часто про природу, про людські переживання та почуття. І те й інше буває таким мінливим. Може це осінь, осінню та сама, останні айстри горілиця йшлися боле, ляким витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодії. Серед прихильників поезії Ліни Костенко багато творчих людей, в тому числі музикантів. Її поезію співають і сестри Тельнюк – жіночно та проникливо. Не було ні зустрічі, ні туги, не було пориву і жалю. Я спокійна, я щаслива з другим, я тебе ні трохи не люблю. Якщо заплачу і руками, я... торкну ясне твоє чоло, нас не бачить леви біля брами, лева очі снігом замело. Я що заплачу і руками, я торкну ясне твоє чоло. Ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь, а це вже роки. Епоха зашмургнулась, як думка. Спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна дивакам. Поети не потрібні вже нікому. Творить у стилі інді-рок та має винятково україномовні пісні. Команда, яка не стомлюється нас дивувати своїм оригінальним обличчям. Це я про Вів'єн Морт і про те, чи нам пощастило, що вони у нас є.
Вів'єн Морт – гурт із характером, власним. Заслуга тут вокалістки і автора пісень Даніели Заюшкіної. Це вона у 2007-му знаходить музикантів та гуртує їх в одне ціле. Тоді ж народжує композиції, які у 2008-му були записані на студії звукозапису «Гніздо» – «Лети» і «День, коли святі». Тіло, душа, голова – все вже є. Все вже є, тіло, душа, голова, все вже є. Так ніхто не заважав, і твій ангел іде. Просто сидіти на березі річки і ловити рибу, якої ти навіть не їстимеш. Просто ходити наповнена світлом, явити світу того, кого не любитимеш. Десятий стає роком становлення гурту. Тоді Вів'єн Морт записує дебютний міні-альбом «Єсентукі Лав», що здобуває звання найкращого за версією порталу «Фадієз». Тоді ж відкриває перший день Мазепа-фесту у Полтаві. Тринадцятий пам'ятний для команди першим повноцінним альбомом «Театр Піпіно» та всеукраїнським туром на підтримку диска. У 2014-му Вів'єн Морт вже має в доробку другий міні-альбом під назвою «Готика». Згоріли мої мрії, я горіли свого часу, рожеві поросята. Я ж як у темряві, де час спою.
сідай за стіл, пиши диктант. Боже, о Боже, дай знаряддя праці кожному духі. Не плоди філософів, як я згоріли мої мрії, як горіли свого часу рожеві поросята. Покинув університет. Покинув університет. Даніела Заюшкіна продуктивно творить далі. Цьогоріч у березні ми мали змогу знайомитися із третім міні-альбомом від Вів'єн Морт «Філін». Дивимось останній кліп команди та вже чекаємо в Полтаві. Ти забув про мене, я погубила твої телефони. Трохи схоже на перепони. А втім, ти ж сам забув про мене, як забувають уявних друзів. Ти будеш спати, а я наснюся. Я у квадраті У ми будемо ближче знайомитися із українською командою, яка своїм стилем також визначила інді та також має надзвичайно цікаву вокалістку. Гурт «Гапочка» на черзі. А я прощаюся з тобою на словах. Не забувай, яка земля тебе зростила, і люби своє українське.